Цікаві факти про виникнення різних видів спорту, ретросвітлини, а також унікальні предмети. З цього починається екскурсія юних спортсменів одного з місцевих ліцеїв у першому в Україні крафтовому музеї феноменальної сили. У 6 залах представлені головні види спорту, в яких свого часу реалізували запорізькі рекордсмени. Експозиція інтерактивна, тож учні випробували власні сили. Мені дуже сподобалося, було дуже цікаво. Я спробувала бігову доріжку, трішки пограти у футбол та боротися руками. Мені сподобалися факти там про кенгуру, про жука носорога. Факти, те, що можна все подивитися, спробувати, потрогати. Змогли побігати на біговій дорожці. І було прикольно, цікаво. Питались побити рекорд, але, к сожалению, як ми знаємо, олімпійські чемпіони до нас зробили вже багато чого. Армреслінг і бокс. Там ми били грушу і там показували, скільки кілограм у нас удар. Окрім інтерактивних змагань, відвідувачі змогли побачити кадри з моментами видатних перемог наших спортсменів. Зазирнули й до зали олімпійської слави. Тут історія досягнень починається з 1952 року. І усе завдяки Якову Пункіну. Саме він став першим українцем зі званням чемпіона Олімпійських ігор. Вінчає експозицію 2021 рік зі сріблом від Парвіза Насібова у Токіо. Втім, переконані музейники, далі буде. У нас експонатів близько 150 на сьогоднішній день, але у нас музей специфічний, він присвячений спорту, а спорт, як правило, не стоїть на місці. Тому ми сподіваємося, що з роками кількість експонатів буде зростати, наші спортсмени нас будуть радувати перемогами і наша експозиція і колекція буде збільшуватися. Відвідати музей можна щодня з 9:30 до 18:00. Вхід, екскурсії та заходи є безплатними. В музеї сподіваються, що хтось із нинішніх екскурсантів зі спортивного ліцею вже за кілька років теж увійде до історії та поповнить музей феноменальної сили історією власних досягнень. Тетяна Пода, Володимир Кіт, телеканал Z.